Залишитися в новий рік не з подарунками, а й зламаним возом. Новорічні свята несуть за собою не тільки гарний настрій, а й певні проблеми, пов'язані з особистою безпекою та захистом житла від пожеж та крадіжок. Нерідкі випадки, коли через необережність власників квартири займаються або ж стають ласим об'єктом для зловмисників. Тож треба убезпечити своє житло на гуляння. І бажано заздалегідь. Як це зробити, розбиралася наша Анастасія Вільхова. Не секрет, що свята багато хто воліє проводити не вдома, а в подорожах. Так зробила і Анастасія. Про те, що дівчину з родиною немає вдома, знали друзі, колеги і користувачі Фейсбук. Анастасія майже щодня ретельно описувала свій відпочинок у соцмережі і супроводжувала дописи яскравими фото. Та поки дівчина відпочивала, в її квартирі працювали домушники. Наша сусідка нібито навіть чула, що в нас там щось коїться, вона дзвонила в поліцію, просила їх приїхати, казала, що нас немає вдома, але ніхто не приїхав. От, в принципі, тоді забрали все, навіть там дитячі речі забрали, там збірками, якісь там постіль, там, яка була там запакована, там повиносили все, там взуття зимове, тоді забрали абсолютно все. А далі життя майже з нуля. Речі втратила та досвіду набулася. Я точно перестала викладати фото і відео в соцмережі під час відпустки. Я викладаю тільки після. Число квартирних крадіжок, особливо у великих містах, щорічно зменшується. За цим стоїть і робота поліції, і пильність самих громадян. Проте домушники продовжують свій промисел. Краще не афішувати те, що ви їдете, скажімо, там кудись відпочивати, вас довго не буде. Тому що все ж таки люди можуть моніторити ваші соціальні мережі, де ви є ваші сторінки, побачити це і скористатися такою нагодою. Та змовчати про своє місце знаходження замало. Варто попіклуватися і про надійність та міцність своєї фортеці. Звичайний замок за допомогою відмички відчиняється за 2-3 хвилини, каже Сергій. Замки слабі у людей стоять. Вони, як правило, стоять дешеві китайські, вони не сертифіковані і не являються якийсь високий рівень захисту. Тому вони легко відкриваються і часто вони навіть без повреждень невидимих. Тобто буває, що відкривають замок, візьмуть щось, там ноутбук той же самий, і буває, навіть закривають за собою вори, двері. Ви уходите домой, закриваєте ключом замок свій. И не подозреваете, что его можно легко открыть. Но вы, как человек, который не бравший ни разу этот инструмент, переверните, всовываете ее до конца и крутите. І от так от жулік може прийти і відкрити. І ніяких повреждень здесь нету. Якщо замок міняти ніколи, є ще один варіант – попрохати пильнувати за домівкою сусідів чи друзів. Але перед тим, як довірити їм таємницю своєї відсутності та ключі від квартири, ви повинні переконатися, що можете їм повністю довіряти, або все ж таки залишитися святкувати вдома. Та це не гарантує безпечне гуляння. Щоб не створювати роботу рятувальникам, треба запам'ятати головне правило. При установці ялинки у себе в приміщенні, вдома, потрібно її розміщати на жорстку основу, на підставку або відро з піском, яке буде надійно кріпитися і не буде можливості її падіння або інших варіантів пошкоджень. Також необхідно розміщати на відстані не менше метра від електричних приборів, телевізорів, електричних батарей або інших приборів, які можуть спричинити нагрівання. Трапляється й таке, що піротехніка прилітає до приміщення. Тут алгоритм простий – не чіпати, облити водою та через 5-10 хвилин прибрати небажаний подарунок. Щасливого святкування бажають вам Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News – телеканал відкритий.